До інших колег звертаюся, всі, які декларують себе українцями. У нас в жодному випадку війна не індульгенція. Якщо людина вчинила злочин, має відповідати. Але зараз абсолютно кричуща ситуація, і це підтвердять колеги, які разом зі мною цим займаються. І Юрій Тимошенко, і Ігор Мосійчук, і Ігор Луценко, Дмитро Лінько, Віктор Вовк, який завтра зі мною йде до суду, Олександра Горбачова. Продажні судді, а більшість, 99% суддів, кончено продажні животні. Вибачте, ну це правда. Я думаю, що 100% зараз громадян, ну 99, крім самих цих суддів, зі мною зараз погодяться. Просто по безпреділу часто списують злочини на тих людей, які треба дати ордена. Є легендарний в мене на Рівненщині підполковник Збройних сил України Олександр Горбачов, нагороджений, до речі, чинним президентом орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. У мене сьогодні була його матір. Його завтра судить продажний Сіверсько-Донецький суд. Намагаються, там є спроба підкупу судді зі сторони місцевого олігарха Сватова, якого просить відвертий бандит Куницький, сина якого, пане Андрію, артилеріста ЛНР. Дозвольте, так, дозвольте, це найважливіше. А хто, кому треба, ті знають. Просто відверті злочинці, які кликали сюди «Руський мір», які знищували Україну, вони зараз намагаються через фальсифіковану справу позбавити волі, точніше вже позбавили, завтра буде суд, я буду виходити по скайпу через з Київського суду апеляційного, підполковника Збройних сил Олександра Горбачова. Це відвертий безпреділ, я хотів звернутися до вас, пане Вадім, і попросити долучитись до того, тому що критично і до захисту цього героя. Тому що критично мало наших колег з вами, на жаль, цим займається. Я хотів би подякувати, в тому числі персонально, члену вашої фракції, пані Ірині Суслову, яка сьогодні теж зустрічалася з матір'ю цього героя, теж допомагали. І закликати всіх колег не бути байдужими до долі добровольців, на яких списують злочини, які по безпреділу продажні судді зараз щимлять, просто знущаються, забирають людей волю. А до тих добровольців і волонтерів, яких нас чують, що ви маєте знати, хай не багато, але є в Раді люди, які завжди при першій нагоді будуть захищати вас. Тому що ви захищаєте Україну, ви робите найдорожче, ваша праця – подвиг. Не всі це розуміють, але такі люди є.